категорії студентів, вони пишуть заяви, дають свої документи. Mm-hmm. Тобто у нас ведеться документація по кожному студенту. Електронні цифрові підписи. Може працювати, крім вас виходити? Може, але я не знаю, то по шапці дам. Ні. КЗ. 5.45.00. Співробітниками Департаменту захисту інтересів суспільства і держави Національної поліції України разом зі слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України задокументовано чергову протиправну схему порушень виборчого законодавства. Суть схеми полягає в тому, що зловмисники, використовуючи персональні дані громадян України, вносили неправдиві відомості у бази даних Державного реєстру виборців. Причому в більшості випадків самі виборці навіть не знали про те, що були використані їхні персональні дані. Внесення змін призвело до значного збільшення виборців в межах окремо взятих виборчих дільниць. Так, за окремими адресами задокументовано збільшення виборців від 50 до 300 осіб. До вищевказаної протиправної схеми також залучені деякі вищі країни. Так, наприклад, в Тернопільській області керівництво одного з вишів за грошову винагороду залучало студентів вказаного вишу. Також в Одеській області було задокументовано значне штучне збільшення виборців на окремих адресах загальною кількістю до 300 осіб. За даними фактами, головним слідчим управлінням Національної поліції України порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 158. Під процесуальним керівництвом Офісу Генеральної прокуратури, співробітниками департаменту, спільно з співробітниками головних управлінь Національної поліції в Одеській, Житомирській та Тернопільських областях були проведені санкціоновані обшуки за місцями проживання та в офісних приміщеннях фігурантів вказаного провадження. На даний час Національна поліція України перевіряє інші аналогічні факти порушень виборчого законодавства в інших областях України.